чи чорно-біле кіно, яке ми колись дивилися в дитинстві, чи до цього часу воно ще є актуальне. Тому у нас сьогодні в студії Андрій Халпахчі, арт-директор кінофестивалю «Молодість». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, от мені зразу стало цікаво. Я останній раз дивився чорно-білий фільм, мабуть. А взагалі, коли ви останні були в кіно? В кінотеатрі? В кінотеатрі, якщо не підводить мені пам'ять, 3 тижні тому ну, я бачите, ходив на «Де гроші?». Дивіться, хороший фільм. Сходіть, підтримайте український кінематограф і проведіть приємну настрій у кінотеатрі. Скажіть, будь ласка, ви як арт-директор, чи чорно-біле кіно зараз є актуальним, чи вже все ж таки відпадає? Ну, ви знаєте, чорно-біле кіно існувало, починалося кіно з чорно-білого кіно. Коли з'явився колір, було багато проблем. І чорно-біле кіно – це як графіка. Чорно-біла графіка, яка відрізняється від кольорового живопису. Кожне мистецтво існує само собою. Але дійсно, сьогодні дуже багато режисерів сучасному кіно повертаються до чорно-білого, бо все складніше. Ну, якась мода дійсно завжди повертається. Чорно-біле кіно на кінофестивалях ви можете зустріти дуже часто, саме сучасне кіно. Ну, а старої класики, безумовно, дуже багато чорно-білого кіно. Десь років 5-7 з'явилася мода розкрашувати, розкольоровувати старі плівки, старі на плівках це робили. Це жахливо. Це жахливо, це, знаєте, як він Рімінлоський, причепити руки, накрасити губи і все це. Ось. Тому це окрема якась, знаєте, така ніша. Ніша, вона не архаїчна, але вона має своє обличчя, чорно-біле кіно. І в сучасному кінематографі зробити ці контрасти на чорно-білому кіно, воно і легше, і важче. І, але кольорове кіно теж нікуди не поділося. Ну, навряд чи кольоровий фільм зараз десь дінеться, тому що щороку нас очікує ще краща графіка. Якщо взяти 2000 рік, там були ще намальовані певні якісь анімаційні моменти, а зараз так намальовані, що не відрізниш, чи це знялося. Чи ну це... так, так. Ну, крім того, я б сказав би, якщо ми вже торкаємося чорно-білого кіно, я б сказав би, що у світі у нас дуже це повільно відбувається, але у світі величезна мода на реставровані класичні стрічки. Ось це почалося, мабуть, десь вже досить давно, десь на початку нашого нового сторіччя, коли зробили, випустили «Віднесені вітром» реставровану копію і випустили широко на екрани світу. І після цього збагнули, що цікавляться класикою. І якщо ви подивитесь загальний репертуар кінотеатру у Парижі чи у Варшаві, ви кожного місяця знайдете 1-2 фільми з класики світового кіно, які виходять в оновленому, це не з архіву беруть стару плівку, чи вже переведена на сучасні носії. Це не рівейк, ні-ні-ні. Це саме ті фільми, які були, але їх перенесли вже на DCP, на сучасні носії, зробили реставрацію. Це дуже важка робота. Ось ми показували, наприклад, фільм «Рока і його брати Вісконці» весною. Ми показали один сеанс при повному аншлазі, до речі. І я там прочитав, як робили ця реставрація, бо картину порізали і в 60-ті роки в Італії. І оператор Ротуньо, оператор цього фільму, він був ще живий, він, до речі, пішов з життя тільки ось зараз у лютому, у віці 99 років. Він знаходив клаптики фільмів, які залишилися на Венеційському фестивалі, з плівки, це переводилося, чиститься плівка. Це робиться величезна робота, і ми отримуємо абсолютно сучасне зображення. Тобто сказати, що це режисерська версія, можна було б сказати? Ну так. Так, так, відновлюють режисерські версії, бо ви знаєте, не тільки у нас, а і в інших країнах різали картини.
Дивіться, зараз якщо взяти фільм, який сучасний, дуже часто вставляються вставки із минулого, тобто, наприклад, герой, переживши якусь там певну подію, цю подію показують і дуже часто її роблять тьмяно. Чи можливо було б навіть краще зробити це все чорно-біле, щоб типу показати? Ну, ні, іноді, знаєте, ну, вважається, якщо, здається, Фрейд це описував, що здебільшого ми бачимо сни чорно-білі. Кольорові сни нібито не так часто з'являються у нашій уяві і в наших снах. Здебільшого вважається, що ми бачимо чорно-білі сни. І тварини теж, здається, бачать все в чорно-білому кольорі. Собаки кажуть, що бачать. Ось. Тому, наприклад, якщо іде реконструкція і людина повертається в минуле чи бачить якийсь сон, то здебільшого в кінематографі це використовують як чорно-білі вставки в кольоровому фільмі. Крім того, це буває дійсно цікаво, чи хроніку ви бачите на старому телебаченні, да? Старе телебачення, яке було чорно-біле. Я застав його, коли з'явилося кольорове телебачення. Ось. Тому це вже майстерність. Іноді це виглядає, ну, знаєте, як трюк такий, а навіщо це зроблено? А коли це справжній режисер, справжній майстер робить, то це виглядає дуже органічно. Тобто це як шедевр, можна сказати, так. Що. Трішки прочитаю. Є актуальний зараз клубу італійської кінокласики, і чи є він актуальний? І, до речі, зараз кажу, що дні Вишегерського кінофестивалю. Так. Ви знаєте, ну ось я представляю кінофестиваль «Молодість», який відбувається раз на рік. Наша головна подія, яка почнеться з останньої суботи травня наступного року. Це досить великий фестиваль, відомий і у світі, але це можливість побачити кіно протягом тижня. Люди приїжджають в Київ, з інших міст України, ну, безумовно, наші іноземні. А там чисто іноземні. Молодь приймає? Тобто новачки чи там? Ні, ну, у нас багато різних програм, бо головна програма – це конкурс дебютантів від студентського кіно до першого повного метру ігрового. Є окреме кіно для дітей, є документальна програма, але дуже багато позаконкурсних програм, де і фестиваль фестивалів, це такі фестивальні хіти, тобто на кожний смак можна обрати, в тому числі є і класика. Але фестиваль працює і протягом року. Ми організовуємо ряд подій, в тому числі і за кордоном. Ну, наприклад, ми як фестиваль організовуємо наш український павільйон в Каннах. Це така амбасада. Тобто, коли є Каннський фестиваль, там є там вечори українських кіноманів або там... Ні, там не тільки вечори, там є, знаєте, як є наше посольство у Парижі, ага. Так є наш павільйон на Каннському фестивалі. Тобто це посольство України в кіноіндустрії світу. І це відвідувачі, які приходять до нас знайомитися, хтось цікавиться купити українське кіно, хтось цікавиться зробити тиждень українського кіно за кордоном, хтось відбирає на фестиваль чи там на телеканали. Тобто іде така поточна робота. Ну і окремі заходи, коли ми презентуємо якісь нові проекти чи ще ще. Ось. Але протягом року ми робимо і багато чого в Україні, в тому числі якісь тижні іноземного кіно. Але ось цикл, який ми почали весною цього року, він називається «Клуб італійської кінокласики». Дуже потужно і цікаво працює італійський інститут в Україні. Ми зустрілися з новим директором, і я йому запропонував, давайте раз на тиждень покажемо італійську класику. Тобто там ще Адріано Челентано знімався? Ну, до Адріано Челентано ще багато чого було в Україні, в італійському кіно. Просто зразу кіно. Класика італійська. До речі, бачите, ми якраз думаємо зараз в останній цей цикл включити і, може, фільм з Адріано Челентано, який був дуже популярний тут і залишається, до речі, популярний. Здається, десь навіть бачив афішу, що десь буде його... Чи весною, чи коли концерт в Києві буде, чи Челентано, чи в грудні. Але там буде концерт, але ти тільки як чи пародист, чи там людина, яка вміє так само співати. Ну, тобто людина, яка копіює. О, Господи. Я погоджуюся. Копії не люблю. Ось, і ми дійсно почали весною 10 фільмів.
які ми показали весною раз на тиждень. Почали з фільму «Лукіно Вісконті, Рокко, його брати». Ну, тоді було заповнення залу на 50%, але квитки були викуплені за 3 дні. Були повні аншлаги. І ми представили 10 найважливіших італійських режисерів – Вісконті, Фелліні, Пазоліні і інших. І це мало колосальний успіх, і вирішили зараз осінню це продовжувати. Знову почали з Вісконті, з сімейного портрету в інтер'єрі. І ось сьогодні, якщо наші глядачі почують, о 18:50 у кінотеатрі «Жовтень» буде показаний фільм Валеріо Дзурліні, до речі, чорно-білий. Якраз до теми нашої сьогоднішньої розмови. «Солдатські дівки». «Солдатські дівки». Якщо старше покоління пам'ятає, цей фільм був колись в 60-ті роки у прокаті. Він називався «Вони йшли за солдатами» в радянському варіанті. Але це дуже сильна емоційна картина. Дуже цікавий режисер. Тобто можна буде поплакати, посидіти. Ну, співчувати, принаймні. Бо знаєте, чим відрізняються старе кіно від сучасного – наявністю емоцій. Іноді сучасне кіно виглядає трохи холодним, іде від голови більше, ніж від серця. А ось італійська класика саме цим, ось після останнього фільму, який ми показали минулого тижня, «Чечара», люди просто дзвонили, дякували і дійсно. Я роблю представлення, щоб трохи розказати про фільм. Наступного тижня буде «Конформіст», і далі ми продовжуємо дуже цікаві. Крім того, дійсно, можна побачити зірок Софі Лорен, Марчелло Мастрояні. А ось у фільмі через 2 тижні буде фільм «Дні кохання», 15-річна Марина Владі. І багато французьких акторів, бо це була перша копродукція Італія-Франція. Ось, і далі ми завтра, починається, ось я покажу, де у нас камера, нашим глядачам ось така брошура «Дні вишеградського кіно». Що таке Вишеград, всі питають, не знають, хоч цей фонд існує і об'єднання існує дуже багато років. Це об'єднання, економічно-політичне об'єднання 4 країн. Чехія, Словаччина, Польща і Угорщина. І, до речі, дуже багато фільмів зроблено в спільній копродукції. І 9 фільмів, які будуть показані ось протягом тижня в Києві, а потім будуть показані у Чернівцях. Так що, якщо чернівці нас чують, не пропустіть. 8 фільмів сучасних. Це, до речі, наприклад, 2 фільми, які будуть, які висунуті своїми країнами Польщею і Угорщиною на «Оскар» цього року. І 1 фільм класичний, знову ж таки чорно-білий, який в оригіналі польської, він називається «Косооке щастя». Ми взяли літературну назву «Пригоди Піщика», але ну, такого просто такої адеоми нема в українському, як «Косооке щастя». Ну, але це можна було перекласти як «33 нещастя». Ось. Це дуже цікава картина і, мені здається, дуже актуальна була би сьогодні побачити людину, яка перед початком Другої світової війни, як у нас казали, сьогодні він з білими, завтра він з червоними, так і тут. Один депутат був у «Слузі народу», інший був в ОПЗЖ, хтось був в нашій Україні. Коли подивишся шлях наших депутатів, то просто розумієш, що цей конформізм, він присутній в дуже багатьох. Тому ця картина теж буде дуже актуальна. Тому запрошуємо. Все в Києві відбувається в кінотеатрі «Жовтень», а в Чернівцях в Центрі мистецтв Івана Миколайчука. Ми говорили про емоції, і я не можу не зачепити 2 фільми, які один взяв приз глядацької симпатії, а другий забрав максимально багато нагород в різних фестивалях. І я не знаю, чому його не подали на «Оскар». Це
перший фільм, про який я хотів поговорити, саме про емоції. Це «Плем'я». Фільм, в якому жодного слова не пролунало, але емоції, я коли дивився, переглядав два рази, о, мурашки у мене йшли. Що ви можете прокоментувати, як прокоментувати саме цей фільм? Як, я б сказав, що це артхаус навіть. Ну, ви знаєте, по-перше, я якраз не дуже люблю слово артхаус, бо воно таке узагальнююче. Що таке артхаус? Чи є мистецтво, чи нема мистецтва? Ну, безумовно, є якісь кліше, є масове кіно. Тобто це не масове кіно, це безумовно мистецький твір. А цей фільм, який був певним чином проривом в українському кіно, це все ж таки на той час молодий режисер Мирослав Слебошпицький, який коли ще як студент дебютував на молодості, де знайшов ще й на молодості свою дружину. То у вас все почалося молодості, там. Все починається прекрасно. З фестивалю молодість. Нема режисерів в Україні чи продюсерів, які б не приймали участь. Цим можна пишатися. І Мирослав зробив цей фільм «Плем'я». Дуже актуальна картина, яка обирає тобто місце діє – це інтернат. Але інтернат, хто не знає, так, інтернат для глухонімих, який символізує, об'єднує в собі все суспільство. Тобто всі недоліки, всі проблеми, які існують в нашому суспільстві, вони знайдені такими лінками серед цих мешканців і їх вихователів від корупції до всього. Я єдине, що не зрозумів в цьому фільмі, точніше, було б чудово, якби були б титри, про що вони там спілкуються. Потрібно було догадуватися, але насправді там знизу не було титри. Ну, там було якісь титри, наскільки я пам'ятаю, бо я дивився. Можливо, це якраз на фестивалях. В Канах. Так, можливо, на фестивалях, так. Да, але це було, ну, бачити в цьому те, що ми кажемо, ще в світовому кіно воно починалося як німе кіно. Тобто це все, і здавалося, коли з'явилося слово, що слово зруйнує зображення, яке віднайшли тоді в німому кіно. Але, ну, безумовно, розвивається технологія, розвивається кіно. І оце повернення, воно було не першим, до речі, не першим, бо, ну, і після цього був такий фільм, як французький фільм «Актор», який було зроблено під німе кіно. Тобто, коли все ж таки зображення, воно головує в кінофільмі. Але здається, що все було зрозуміло без слів. Було зрозуміло. І я хочу перейти до призу глядацьких симпатій у Канах. Це «Думки мої тихі» з Ірмою Вітовською. Це фільм, який я дивився... Як приз глядацьких симпатій у Канах? Він не показувався у Канах. У Канах він був. Я дивився, що саме приз глядацьких симпатій взяв цей фільм. Можливо, я помиляюся саме з кінофестивалем. Кінофестивалем. Він демонструвався в Карлових Варах. Можливо, так. Але коли я передав цей фільм, повний солд-аут був в залі, і було приємно дивитися цей фільм в тому, що іде сюжетна, драматична якась певна подія, але люди ще хіхікали від попередніх жартів. Так. Ви знаєте, це теж велике мистецтво. Це теж велике мистецтво говорити про трагічне, про серйозне, про проблемне. Говорити з гумором. Оце якраз, ну, фільм «Плем'я», воно більш вас заглиблює в тяжкі емоції. А ось картини, які все ж таки несуть надію, да? Ось у фільмі «Плем'я» хтось, хто критикував, хто не сприйняв цей фільм, вони казали, нема надії, безнадійна картина. Мої думки тихі, воно зроблено з тим гумором і з певним позитивом. І цей фільм дивляться, бо сьогодні є технології, що після кінотеатрів ви зможете подивитися на якійсь платформі онлайн, і цей фільм користується теж попитом. І крім того, я можу сказати, наші колеги роблять зараз разом з Держкіно, тиждень буде Дні українського кіно у Парижі, якщо я не помиляюсь, з 22 листопада. Я не певний, що в Парижі нас чують, але хто там знаходиться, чи своїм друзям, ви можете повідомити, в кінотеатрі «Бальзак» будуть покази українських фільмів. В тому там будуть всі нові фільми, і в тому числі і фільм «Мої думки тихі».
Ми дякуємо вам за такі чудові розмови, за те, що трішки присвятили нам час і розказали про українське кіно. І хочеться сказати, більше що... Більше ми розмовляли про італійське кіно і кіно, якого ми не бачимо, з Польщі, Чехії, Угорщини. Але українське кіно, його стає більше і якісніше, і дуже приємно, що глядач повертається на українське кіно. Вибачаю, що перебив вас. Це чудово, що ви мене перебили, тому що ви ще раз нагадали, які фільми можна буде подивитися в кінотеатрі «Жовтень» з 7 по 13 листопада, правильно? То зараз ми перевіримо. Слухайте, вже, щоб не помилити, ні-ні, з 11 по 17. З 11 по 17 листопада в кінотеатрі «Жовтень». Приходьте, будь ласка, для того, щоб подивитися чудові твори, які ви можете подивитися на афішах. Хто вдруг буде в Парижі, не забувайте відвідати вечір українського кіно, щоб подивитися нові стрічки і також вже нашумівші стрічки. Друзі, ми дякуємо за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити вподобайочки, написати нам коментар, щоб ми розуміли, що ваш настрій лишився прекрасним.